За минулу добу, 29 серпня, 166 зразків біологічного матеріалу відібрали та скерували у лабораторії для досліджень методом ПЛР. Водночас у жодного із пацієнтів не підтвердили коронавірус. У неділю від COVID-19 щепили понад 600 закарпатців. Загалом від початку вакцинальної кампанії в області здійснили більше 200 тисяч щеплень. Понад 130 тисяч закарпатців отримали першу дозу, 70 тисяч повністю завершили цикл імунізації від COVID-19. Це становить понад 6% усього населення Закарпаття. Щеплення продовжують робити мобільні бригади в організованих колективах. Також можна вакцинуватися у спеціалізованих пунктах чи центрах. Останніх в області вже 14 і найближчим часом відкриють ще один. На минулому тижні у нас виконано було 16 тисяч щеплень. Наразі ми отримали вакцину Pfizer Comirnaty, отримали AstraZeneca, маємо в достатній кількості вакцини CoronaVac. Із наступного тижня ми додаємо ще один новий центр. Це буде центр вакцинації в магазині «Епіцентр», котрий знаходиться в місті Ужгород на вулиці Боб'яка, 48. Даний центр ми плануємо запускати із наступних вихідних. Він буде працювати поки що тільки суботу і неділю. Години це буде із 10-ї години по 2-ту годину.